Мені дуже запам'яталась одна історія часів Євромайдану. Майдан був тоді в розпалі, це було, здається, вже в середині січня, коли горіли барикади і шини в центрі Києва. Ми з Павлом перед тим, як іти в центр міста для того, щоб робити репортажі, ми з ним розмовляли про корупцію в Україні. Він готував матеріал, великий текст про родину Януковича, про сім'ю Януковича для журналу «Огоньок» російського. І йому просто хотілося зрозуміти, чим українська корупція відрізняється від російської, від білоруської. І хто такий Олександр Янукович. Тому що для тих, хто не займався журналістським розслідуванням, Олександр Янукович був взагалі старший син колишнього президента України, був такою фігурою демонічною. Всі думали, що це людина, яка багато знає, дуже хитра, багато на що впливає, тримає на контролі ледь не половину країни. Насправді, я тоді розповів Павлу, і для нього це було відкриттям, що Олександр Янукович – це поняття колективне, як і взагалі поняття колективної української корупції. Що це просто група людей, яка з дозволу екс-президента Януковича, користуючись іменем і покровительством його старшого сина, кришує різні сектори економіки. І потім ми довго говорили, як це працює, я йому розповідав про такі найбільші оборудки сім'ї Януковича, і потім через тиждень він опублікував цей великий свій матеріал про сім'ю Януковича. Для російської аудиторії, просто щоб російська адекватна там ліберальна публіка, щоб вона розуміла, через що в Україні стався Майдан. Тому що один з найбільших викликів, одна з найбільших причин, яка Майдан спричинила, це була тотальна просто африканських масштабів корупція і розкрадання владою публічних фінансів в Україні. І потім, вже після того, як через півтора місяці Майдан переміг, ми слідом за активістами сотень самооборони зайшли в Межигір'я, в резиденцію колишнього президента Януковича. І на території цієї резиденції був невеличкий будиночок, де жив Костянтин Кобзар, начальник його особистої охорони. Людина дуже мстива, жорстока, її багато хто боявся Костянтина Кобзаря. І в нього на столі серед паперів просто згори лежало це інтерв'ю Павла зі мною. Це велика стаття до журналу «Огоньок». І ті частини інтерв'ю, точніше, мого коментаря в цій статті були підкреслені олівцем. Очевидно, начальник президентської, екс-президентської служби охорони підкреслював для чогось мої вислови. Чомусь мені згадалася ця історія, особливо згадалися ті морозні січневі дні, коли з 13-го поверху, там де розташована редакція громадського телебачення, і тоді була розташована редакція «Української правди», нам було видно весь центр міста, який був затягнутий чорним димом. І розмовляючи про українську корупцію, обговорюючи ситуацію в країні як журналісти, потім ми з ним тепло вдягалися і йшли туди, в центр міста, де, власне, творилася історія. Чомусь найбільше мені запам'яталася ця дуже-дуже душевна історія з ним, як з розумною душевною людиною в ті трагічні і одночасно величні морозні дні 2014 року в Києві.